Перегнули палицю у Кропивницькому після сутички з поліцією помер колишній правоохоронець. Жадані обійми на Дніпропетровщині зустрічали бійців Холодного Яру, які повернулись з фронту. Відновити зелені легені. В Ісландії розробили план озеленення холодної пустелі. Про все це у найближчі хвилини. Це новини на Інтері. Я Ольга Торнер. Вітаю. На Рівненщині внаслідок суву у піщаному кар'єрі загинула 10-річна дитина. Трагедія сталася поблизу села Ясногірка Сарненського району. Під завалами піску на глибині 5 метрів опинилися двоє хлопчаків. Одного врятували місцеві жителі. Зараз він під наглядом медиків. Тіло іншого під ґрунтом знайшли вже рятувальники. У Польщі в ДТП загинув громадянин України. Аварія сталася неподалік Варшави. За попередніми даними, українець був за кермом. Авто втратило контроль, виїхало на зустрічну смугу і зіткнулося з цементовозом. Від травм водій помер на місці. Причини аварії з'ясовують. Відпустити на поруки. Український омбудсмен Людмила Денісова закликала Росію відпустити полонених моряків під її особисте зобов'язання. Уповноважена з прав людини підкреслила, це один з можливих форматів, щоб бранці повернулись додому. І така можливість передбачена Кримінально-процесуальним кодексом Федерації. Нагадаємо, напередодні Лефортовський суд продовжив арешт усім 24 українським військовополоненим морякам до кінця жовтня. В Росії їх звинувачують у нібито незаконному перетині російського кордону. Досудове розслідування справи прокуратура вже завершила. Тепер сторони ознайомлюються з матеріалами. Українське МЗС заявило, що продовження арешту морякам суперечить міжнародному та морському праву, а також загострює конфлікт між Києвом та Москвою. Родичі загиблих на борту MH17 закликають Кремль до співпраці зі слідством та визнати відповідальність за трагедію. Звернення підписали 10 сімей загиблих, однак у Кремлі відмовилися його коментувати. Напередодні минуло 5 років від дня катастрофи малайзійського літака Boeing 777. Лайнер, який летів із Амстердама в Куала-Лумпур, збили над територією України з російського комплексу «Бук». Загинуло 298 людей. Міжнародне слідство встановило до злочину причетні троє росіян та один українець, що воював на боці озброєних бандформувань. Також стало відомо про появу нових свідків у справі. Судовий процес планують розпочати в Нідерландах у березні наступного року. У Мінську домовилися про перемир'я на Донбасі з опівночі 21 липня. Також звірили списки для обміну полоненими. Зокрема, підтверджене місце перебування 69 українських бранців та 208 росіян, ув'язнених в Україні. Наразі обговорюють звільнення заручників у форматі «всіх на всіх» у найстисліші терміни. Додому з фронту повернулися бійці 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Армійці служили на Донеччині 7 місяців. У військовому селищі Черкаське, що на Дніпропетровщині, на своїх захисників вже зачекалися рідні. Як зустрічали воїнів, розповість Ольга Мендалюк. 2,5 тисячі бійців вишикувалися на військовому плацу. Хлопці повернулися на ротацію із ООС. Слава Україні! На шикування поперед бійців їхні чотирилапі побратими. Військові кажуть, собак привезли із собою з передової. Деякі з них уже пройшли 3 ротації. Ось цього пса з військові підібрали у Воновасі. Пересвідчилися, на пунктах пропуску він надійний охоронець. Просто він умний пес. І він з нами вже другий рік там. Військові 7 місяців несли службу на Донеччині, втратили 7 своїх побратимів, майже півсотні були поранені в бою. В основному 152-й, 122-й міномети. Він не більш агресивний, він більш хитрішим став. Завдання виконали ми успішно, на деяких напрямках просунулися вперед, закріпили той успіх, який нам передала попередня бригада. І думаємо, що наші наступники –
продовжують нашу роботу. Аріна з донькою Софією виглядає чоловіка. Дівчина розповідає, за 7 місяців очікування розмовляли з коханом украй рідко. Раділи лише звісткам, що живий, здоровий. Станіслав Чабан, контрактник у 93-й бригаді, служить уже 4-й рік. Вона знає, що папа воєнний, вона навіть мечтає теж бути воєнною. На самом деле, дадуть? Ти ким будеш, коли виростеш? Ким будеш роботати? Воєнним я хочу. Я не хочу. Тому готуємо дочку. Бійці, які повернулися на ротацію, проведуть зі своїми родинами півроку, а потім знову на фронт. Олена Мадарюк, Іван Біленко, новини, телеканал Інтер, Дніпропетровська область. Нечуваний скандал сколихнув Кропивницький. Патрульні зупинили водія, колишнього правоохоронця, і після сутички з копами чоловік помер. Подробиці цієї історії у матеріалі моїх колег. 51-річного водія ВАЗа патрульні зупинили на околиці Кропивницького приблизно пів на 11-ту вечора. Машина їхала без увімкнених фар. Патрульні запідозрили, водій на підпитку. До того ж, без документів. Проте за кілька хвилин рідні водія таки привезли документи. Між ними та поліцейськими зав'язалася сутичка. Начали мене просто так от браття штовхувати. Я кажу, дайте мені підійти до папи. Вони, ні, в'яжи, держи його, в'яжи, держи. Хоча папа просто отак от стояв, він нічого просто не робив. І почали просто збивати. Взяли дубинками, перцовим балоном дуть. Очевидці розповідають, дісталося всім, навіть випадковим перехожим. Я знімала на телефон, ко мені підійшов просто по сравнению зі мною двохметровий дядько, отакий, заламав мене, витягнув телефон і кинув на прогиб зі всі дурі на асфальт. І ушов. Затриманий водій виявився майором міліції у відставці – Олександр Собченко. Коли на нього одягли кайданки, чоловікові стало зле. І за кілька хвилин він помер. Переїхали ще один патруль. Вони почали надавати першу медичну допомогу, вже було пізно, тому що вже видно було, що сині губи були. Очевидцями інциденту стали десятки місцевих мешканців. Кинулись його приводити в чувство. Я виніс бутилку води, він рвотний, його повернули на бок. Серце ще билось, дихало, він приїхала скора, я бачив на апараті, як б'ється серце, потім воно зупинилось. Вони відійшли і дітям відстегнули наручники, щоб вони попрощались з папою. У поліції запевняють, правоохоронці діяли в межах закону. Водій порушив правила дорожнього руху, був нетверезий, без документів і чинив опір. Встановити причину смерті допоможе низка експертиз. Під час того, як приїхали вже на місце події його родичі, водій явно і активно почав себе поводити агресивно. На неодноразові попередження патрульних поліцейських про застосування мір фізичного впливу або спецзасобів не реагував. Внаслідок чого сталася сутичка, за підтримки родичів були нанесені тілесні ушкодження 3 патрульним. Патрульні поліцейські були змушені застосувати міри фізичного впливу. Наразі в поліції відкрили кримінальне провадження за фактом перевищення службових повноважень. 4 правоохоронців допитали і відпустили. Хід розслідування смерті водія наразі під контроль взяла й прокуратура. Олена Кагал, Олена Бринза, Володимир Кувакін. Новини, телеканал Інтер, Кропивницький. На Черкащині поблизу села Бакаївка в купі сміття знайшли людські останки. Гори землі, збитою цеглою та кістками. Туди кілька тижнів тому висипали будівельники, які працюють у сусідньому селі. Чи є тут кримінал, з'ясовував Станіслав Кухарчук. Цей пейзаж на околиці Бакаївки, немов декорації до фільму жахів. На величезних горах будівельного сміття вздовж дороги видніються людські черепи та кістки. Мандражить. Я тільки їду, в мене мандражить. Я ж їду і розказую людям на роботі, напаршицям, то кажу. Мене кажу, як кістки, ви що, кажу. Це ж не... Цю гору непотребу з кістками сюди скинули вантажівки із сусідньої Антипівки кілька тижнів тому. Селяни кажуть, на людські останки будівельники наразилися, риючи котлован під нову церкву. Будівельні роботи розгорнули на місці старого храму, знищеного пожежею 2014-го. Отець Анатолій запевняє, жодних історичних довідок, що під церквою було кладовище, не знайшов. Найімовірніше, це поховання взагалі кінця 17-го, початку 18-го століття. Настоятель каже, захоронення робітники виявили вже постфактум. Ви розумієте, що це не лопатою копалося, це ж екскаватор. Тобто
ніхто не застрахований від цього, що якась частинка десь могла попасти на це. Хлопці вчасно не зреагували, скажімо так, на це все діло. Да. В районному відділі архітектури кажуть, про останки дізналися від місцевих жителів, а за законом мав сповістити підрядник і зупинити роботи. Порушили пункт 12 містобудівних умов про те, що в разі виявлення якихось археологічних об'єктів потрібно повідомити службу охорони культурної спадщини. Після розголосу місце виявлення людських останків обстежили фахівці обласного відділу охорони культурної спадщини. Виявилось, археологічної цінності вони не мають. Але підрядника та замовника будівництва чиновники зобов'язали їх перепоховати. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини телеканал «Інтер», Черкаська область. Число постраждалих через отруєння на Рівненщині зросло до 64 осіб, з них 14 дітей, повідомляє прес-служба Державної служби з надзвичайних ситуацій. Як відомо, два дні тому в селі Мізоч святкували весілля. За якийсь час гостям стало зле. Заклад одразу закрили, взяли проби для аналізу та провели дезінфекцію. ДСНС кажуть, що вже знайшли порушення. Власники кафе не мали документів про якість продуктів і не надали медичних книжок працівників. Потерпілі вимагатимуть компенсації. Зараз очікують результатів досліджень, щоб знати, чим саме отруїлися. Біля Івано-Франківська виявили масові захоронення відходів із птахофабрики. Площа забруднення понад 10 гектарів. Місцеві жителі кажуть, рештки та послід птиці в їхніх селах скидали роками. Хто за це відповідатиме, з'ясовувала Жанна Дучак. Село Загвіздя біля Івано-Франківська. Птахофабрику тут відкрили ще півстоліття тому. Масштаби виробництва вражають. Раніше тут налічували 30 пташників, розповідають селяни. Сьогодні діють лише 8. Позаду мене 5 курників птахофабрики. У кожному до 25 тисяч курей. Запах аміаку чути навіть звідси. Хата Петра Микитовича за кілька десятків метрів від підприємства. До смороду, каже чоловік, уже звик. Він і сам пропрацював там понад 20 років. Розповідає, раніше всі відходи справно утилізували в спеціальному гноєсховищі, а тепер скидають просто на поля. Або ж продають селянам 100 гривень за причіп. Велике гноєсховище. От туди вони возили. Тобто, а тепер? Тепер де, якщо вдасться. Що це означає? По полях. По полях, по городах кидають просто? Та от там була купа, там на тім. Ні, ну як вони не то, що розпорять місце, це місце і вони туди звозять. Незаконні звалища пташиного посліду та решток птахів уже охопили більше, ніж 10 гектарів. Таке забруднення загрожує не лише довкіллю, а й здоров'ю людей. Голова місцевої громади переконує, відходи почали вивозити за межі сіл. Проте коли саме, відповісти не може. Зараз заключили договір, зараз вже по селі видно, їдуть, вивозять цей послід. Вже, ну, фірму заключили, не знаю точно якою, ну, вони вивозять там. Десь на території, на оброблення полів. Дізнатися на підприємстві, куди раніше вивозили відходи та чи справді скидали їх на поле, нам не вдалося. Керівництво відмовилося спілкуватися з нашою знімальною групою. Та й на саме підприємство нас не пустили. Вони тепер складають все, там є морозильні камери такі великі, і, бо мій син там робить, він курички возить трактором. За фактом незаконного забруднення відкрито кримінальне провадження. Деталі в поліції поки що не розголошують. За законом керівникам підприємства може загрожувати до 6 років за ґратами. Жанна Дучак, Зіновій Автонас, новини, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. Співголова партії «Опозиційна платформа «За життя» Юрій Бойко сьогодні з візитом на Дніпропетровщині. Політик провів відеоконференцію із жителями Дніпра, Марганця та Кам'янського. Найбільше людей турбують низькі пенсії та зарплати, високі тарифи, а також зростання цін на повсякденні товари. Юрій Бойко запевнив, що політична сила, з якою він йде у парламент, уже має напрацьовані законопроекти. Тож людям зможуть справді допомогти подолати ці проблеми. І найголовніше – досягти встановлення миру на Донбасі. Сьогодні вже всі розуміють, що треба переходити до переговорів. Более того, ми не просто говоримо, ми почали ці переговори. У нас пройшли переговори
с руководителями этих непризнанных республик впервые по обмену пленными 4 человек освободили. Переговоры продолжатся и на этой неделе тоже. И мы когда ездили в Россию, понятно, были экономические вопросы основные, причем вопросы, которые критически важны для нашей страны, это вопрос поставок газа и продолжения транзита, и вопрос по возврату наших товаров на российский рынок. 4 політичні партії можуть пройти до нової Верховної Ради 9-го скликання. Це результати опитування міжнародного центру The Belgium Ukraine Research Institute. За партію «Слуга народу» готові проголосувати трохи більше, як 41% громадян. Опозиційну платформу «За життя» підтримує майже 19% населення. 11% респондентів планують голосувати за «Європейську солідарність». А за Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» – 7%. Дослідження проводилось з 10 по 16 липня. Фахівці опитали понад 20 тисяч українців. Це наймасштабніший збір соціологічних даних напередодні парламентських перегонів. Похибка не перевищує 2,2%. Дев'ятирічний Назар зі Львівщини потребує термінового пересадження нирки. Кілька років тому таку саму операцію коштом родини зробили його старшій рідній сестрі. Грошей на ще одну трансплантацію багатодітна сім'я не має. Тож батьки змушені звертатись по допомогу до всіх небайдужих. Найулюбленіше заняття Назара – кататися на велосипеді. Та через хворобу ловити вітер на двоколісному мама хлопчикові забороняє. Ні, щодня катаюся. Але дуже любиш? У Назара хронічна ниркова недостатність 4-го ступеня. Про недугу батьки дізналися випадково, коли здали аналізи. Лікування та постійні дієти не допомагають. За останній рік показники аналізів погіршилися втричі. Останнім часом деколи, каже, що животик болить, але такі, знаєте, різкі болі деколи можуть бути, що він болить, ну, хвильку часу і вже його цей перестає. Що він так жалівся, і раніше він не давав ніяких признаків. Кілька років тому такий самий діагноз встановили старшій сестрі Назара. Щоб урятувати життя дівчинці, мама віддала одну нирку. Цього разу донорами рідні бути не можуть. Вони кажуть, що не можуть, бо у нас є, в мене якби вроджене таке. Тут вірус він так, але для пересадки не годиться, бо воно може перейти до дитини, буде така сама ситуація недобра. Коротше, так що вони гарантії не дають. Провести трансплантацію нирки погодилися в одній з приватних клінік у Білорусі. Операція коштує 60 тисяч євро. До того ж, зробити її потрібно терміново, бо ж без ліків нирки хлопчика самостійно не працюють, кажуть медики. В даному випадку є критично і важливим якнайшвидше зробити процедуру пересадки нирки, тому що на сьогоднішній день нирки його не справляються з функцією очищення. Дитина потребує процедури діалізу. Незважаючи на тяжкий стан, Назар радіє життю. Хлопчик разом зі своїми сестрами та старшим братом вирощує кроликів. Маленькі пухнастики для нього найкраща втіха. Батьки ж сподіваються, що з допомогою небайдужих їхній син отримає шанс на повноцінне одужання. Анастасія Старовойт, Христина Гашенко, Юрій Голубінка. Новини телеканал Інтер. Львівська область. Допомогти Назару можете і ви. Усі необхідні реквізити ви зараз бачите на екрані. Також ви можете знайти їх на нашому сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». Не будьмо байдужими. Щонайменше 10 людей загинуло, ще 40 зазнали опіків внаслідок пожежі на студії аніме в японському місті Кіото. За словами очевидців, перед займанням пролунали кілька вибухів. Студія розташована у триповерховій будівлі. Вогонь стрімко поширився, сильно пошкоджені 2 верхні поверхи. Основна версія – підпал. Поліція затримала на місці інциденту чоловіка з каністрою бензину. Він також дістав опіки. Чому так вчинив – невідомо.
Ангела Меркель здорова та здатна виконувати свої обов'язки іще 2 роки до наступних парламентських виборів. Такий висновок оприлюднили в адміністрації федеральної канцлерки Німеччини після перевірки її фізичного стану. Нагадаю, під час останніх офіційних зустрічей у німецької очільниці сталися кілька нападів неконтрольованого тремтіння. Сама Меркель пояснила їх зневодненням. Учора канцлерці виповнилося 65 років. Вона перебуває на своїй посаді 14 років. Лідер венесуельської опозиції Хуан Гуайдо закликав народ мобілізуватися та продовжити боротьбу. На своїй сторінці у Твіттері він написав, що переходить, цитую, до наступного етапу боротьби за владу. І, зокрема, звернувся до своїх прихильників з проханням зібратися під парламентом 23 липня, коли там розпочнеться сесія. Нагадаю, чинний глава держави Ніколас Мадуро відкинув пропозицію піти у відставку та провести нові президентські вибори. США, Канада, Австралія та більшість країн ЄС визнають опозиціонера Гуайдо тимчасовим очільником Венесуели. Президента Мадуро підтримують Росія, Китай та Куба. Конгрес США не приєднався до розгляду процедури імпічменту американського президента Дональда Трампа. Щоб відкласти це питання на невизначений термін, проголосували 332 з 435 конгресменів. Нагадаю, процедуру імпічменту ініціював представник Демократичної партії Ел Грін. Приводом стали некоректні висловлювання Трампа щодо декого з жінок-демократок. Тоді Палата представників США проголосувала за резолюцію, в якій засудили слова Трампа як расистські. Пентагон направив винищувачі України, Балтії та Польщу, щоб перевірити бойову готовність своїх військово-повітряних сил за кордоном. Літаки вже прибули на польську авіабазу. У США зазначили, такі маневри зміцнять можливість колективної оборони НАТО та допоможуть стримати супротивників. Насамперед йдеться про Росію, яка нарощує військову присутність у регіоні. Довічне ув'язнення та ще плюс 30 років. Такий вирок виніс Нью-Йоркський суд мексиканському наркобарону Хоакіну Гусману на прізвисько Ель Чапо. Крім того, він має сплатити понад 12,5 мільярдів штрафу. 62-річного очільника наркокартелю вважають найвідомішим злочинцем сучасності. Серед звинувачень – контрабанда до Сполучених Штатів, сотень тонн кокаїну та інших наркотиків впродовж останніх 25 років, вбивства та підкуп. Холодна і кам'яниста Ісландія невдовзі зазеленіє. Так вирішила влада країни і запровадила програму з відновлення лісів. Чому вони зникли та як тепер повертатимуть зелені легені на Північний острів, знає Ольга Жидецька. Нині важко повірити, що відомо своїми місячними пейзажами Ісландію колись вкривали кучеряві березові ліси. Так було, аж допоки у 9 столітті сюди не прибули вікінги. Вони нещадно зрубували дерева, щоб збудити будинки та опалювати їх. Після втручання людських рук на спорожнілій землі господарювали суворий місцевий клімат та вітри. Це призвело до знищення родючого шару ґрунту. Це один із найгірших прикладів ерозії ґрунту на низовині в Ісландії. Саме тут ми плануємо відновити ліс, щоб стабілізувати ґрунт та захистити найближче місто. На проблему звернули увагу ще всередині минулого століття, але ґрунтовно за неї взялися лише торік. Тотальне озеленення країни уряд визначив пріоритетом, виділив чимале фінансування та максимально залучив фахівців. Завдяки цьому за 20 років влада сподівається на 40% зменшити викиди парникових газів, адже наслідки глобального потепління гостро відчутні навіть тут. Основною перепоною для росту лісів тут була низька температура, коротке та прохолодне літо. Але ми вже відчуваємо, що погода змінюється, як і клімат загалом. Озеленювати холодну ісландську пустелю вирішили не тільки звичною для цієї місцевості березою. У десятках розсадників довкола Рейк'явіка щороку готують майже 900 тисяч саджанців тополі, сосни та ялини. Сосна і ялина вже з ісландського насіння, колишні були залязки, але тепер у нас є 30, 40 і 50-річні дерева, і ми теж збираємо з них насіння. За останніми підрахунками, ліси охоплять лише 0,5% площі острова, але ісландці сподіваються, що паростки, висаджені на сотні гектарів чорного піску та базальту, приживуться та пожвавлять похмурі тутешні краєвиди. Ольга Жидецька, новини телеканал Інтер.
У польському Вроцлаві відомий тумський міст почистили від замків. Їх, за традицією, закохані та молодята щедро розвішували на бильцях, щоб символічно скріпити свої почуття. Міська влада нині взялася за реконструкцію переправи через річку Одру. Тож зі споруди довелося прибрати все зайве. Після проведення робіт чіпляти замки на міст заборонять на найближчі 10 років. Замки, які люди вішали тут майже 10 років, заважали б нам перефарбувати міст. Ця традиція прийшла до нас з Італії. За нашими підрахунками, загальна вага замків на перилах сягає від 4 до 5 тонн. Як розвиватимуться події четверга, дивіться вже у вечірньому випуску. А в мене поки що все. Вдалого вам дня і до зустрічі завтра.